На відкритому майданчику, що поряд спортивно-культурного центру Плоскирів, організували благодійний турнір з настільного тенісу, каже організаторка культурно-дозвілєвої діяльності Ольга Шевцова. Сьогодні до Дня молоді наш спортивно-культурний центр Плоскирів влаштовує черговий турнір з настільного тенісу. Такі турніри – це гарна традиція, тобто ми двічі на місяць збираємося біля тенісного столику з бажаючими зіграти. Плюс це гарна можливість задонатити на підтримку наших військових по можливості, ну і гарне таке корисне дозвілля для молоді. На сьогоднішню гру, каже культорганізаторка, зареєструвалось 10 учасників. Зазвичай ми оголошуємо попередню реєстрацію для того, щоб всі бажаючі могли зіграти. Тобто в нас є турнірна таблиця, яка вміщає до 16 гравців. І ми намагаємося на гру записувати вже не більше 16, так? Тобто є декілька людей, які можуть бути в резерві, але це все робиться для того, щоб всі, хто записалися, зареєструвалися, вони мали можливість зіграти. Підходите, тягнете свій номерочок, кажете прізвище і цифру, яку ви витягнули. Прошу. 14-річний Богдан 2,5 місяці тому приїхав з Маріуполя. У Хмельницькому не вперше бере участь у турнірі з тенісу. Я з тенісом займаюся з дитинства, виходить. Я років з 10 лікаюсь цим. Я там, де раніше мешкав, теж займався. Вперше бере участь у турнірі з настільного тенісу хмельничанин Назар. Сьогодні просто їхали, побачили, що тут турнір проводиться, рішили з другом підійти. Теж пограти, записатися. За словами Ольги Шевцової, за три благодійні турніри з настільного тенісу вдалося зібрати 3000 гривень і передати для військових. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.